Валентин Гладких, політолог, долучається до нашого ефіру цієї ночі. Валентине, вітаємо. Доброї ночі. Так, сподіваємося, вона буде добра для українців. І пам'ятаєте, як в тому промо, і не такою доброю для окупантів. Якраз давайте про них і поговоримо. Те, що ми бачили 9 травня в Москві і в інших містах Росії. Як думаєте, чи знайдуть все-таки росіяни чим тут пишатися? Так, цим побідобєсієм, ну і військовою могутністю, яка була представлена, ну чим? Танком Т-34, здається, так? І ну, тим, що великою ядерною, хотів сказати, арматою, хоча авіа і водна частина не були представлені, тільки от показали, чим можуть лякати далекобійним чимось таким. Ну, звичайно, що знайдуться ті, хто буде пишатися попри все. Ну, тут мене це не дивує. Але не вони є найцікавішою аудиторією. Найцікавіша аудиторія – це будуть ті, хто, маючи, ну, зберігаючи, точніше, здоровий глузд, будуть бачити, що король голий, але при тому не маєте, ну, сили волі для того, щоб це відверто артикулювати. Це от було моє друге питання, я якраз хотів тут уточнити у вас, тому що ми розуміємо, є частина росіян, які будуть пишатися, напевно, будь-яким виглядом параду, навіть якщо він триватиме 30 секунд. Але ті відео, які бачили українці, очевидно, їх бачили і частина росіян. Переляканий Путін, коли було чути вибухи, коли, як, в той час, як вони прямували до Красної площі, якщо я правильно розумію ситуацію. Вигляд в цілому, що Путіна, що Лукашенка, він же, напевно, справив враження на росіян і білорусів? Ні, так справив він враження і не росіян, і білорусів. Але які наслідки цього враження? Так. Які? Ну, а відповідь дуже проста – жодних наслідків. Ну, так само, як, я не знаю, там, ви застали радянський час, не застали радянський час, ну, коли був там Брежнєв, наприклад, да, відверто карикатурне посміховисько. Ну, в той час, коли я так це пам'ятаю. Далі був Андропов, не менш карикатурне посміховисько, Черненка. І вся ця карикатурна, ну, геронтократія кремльовська. Ну, і що? Всі адекватні люди все це бачили, все прекрасно все усвідомлювали. Ну, що це далеко не той провід, який може призвести до комунізму. Я не знаю, в якому році там обіцяли побудувати вони комунізм. Ну, але тим не менше, всі прекрасно розуміли, що є програма «Время», яка ретранслює правильну ортодоксальну позицію. І є правоохоронні, точніше, репресивні органи, які дуже швидко тобі доведуть твою, ну, неправоту і хибність твоїх поглядів. Якщо ти тільки матимеш нахабність не просто сумніватися у вірності обраного курсу і шляхетності відповідного проводу, ну, то, відповідно, поїдеш до Сибіру прибирати сніг. Тому, як би погано не виглядав би Путін, як би посміховисько він себе не поводив, ну, наскільки б не був там він переляканим, цей же самий, ну, Лукашенка, ну, так, як би не сприймали їхні піддані, ну, цих фігур, цих підданих нема ані внутрішньої волі, ані можливості для того, щоб конвертувати своє там невдоволення чи несприйняття цих фігур. Ну, і що з того? Вже говорив неодноразово з приводу цього, що, ну, для путінського режиму важливо не те, підтримують його росіяни чи не підтримують його росіяни. Для путінського режиму важливо, чи має він достатньо ресурсу для того, щоб змусити коритися навіть тих, хто його не підтримує. Ну, саме тому путінський режим не кидає на війну Росгвардію, а гони на війну цих от частково мобілізованих. А Росгвардія йому потрібна для того, щоб тримати в покорі, ну, місцеве населення і гнати його на забій в Україну. От так будуються ці такі подібні режими. Тому ми не повинні дивитися на їхній режим нашими очима. Це для нас принципово важливо, ну, як для демократичного політичного режиму. А наскільки люди підтримують, а наскільки співпадають інтереси суспільства і влади.
Тобто, наскільки влада діє в інтересах суспільства. Тобто, це все є породження тривалого перебування в річищі демократичної традиції. Але ж цар слабкий виходить. Валентине, цар виходить слабкий. Ми пам'ятаємо, коли було вже більше 100 років тому, коли в Росії повірили в слабкість царя і фактично тоді розстрілом цілої царської сім'ї це закінчилося. Зараз ви вважаєте ні, репресивні гайки настільки туго закручені, але не настільки сильно, щоб їх зірвали. Ні, я це не казав. Я казав лише те, що їхній політичний режим прекрасно усвідомлює, що він тримається винятково на примусі і на насилі. І що принципово важливо для нього зберігати здатність застосувати насилля для того, щоб забезпечити покору. Але питання тоді ваше, треба переформулювати інакше. Чи визріває в Росії революційна ситуація? Відповідь є – ні, не визріває. Тому що, знову ж таки, для того, щоб визрівала революційна ситуація, необхідно, щоб були відповідні структури, відповідні організації, політичні інститути. На сьогоднішній день всього цього в Росії нема. Тобто, навіть якщо буде якесь невдоволення в масах, то це невдоволення може відобразитися винятково в русском бунті, безсмисленним і безпощадним. Це може статися безумовно, і я їм цього щиро зичу, щоб вони вмилися цією кров'ю, щоб вони нищили один одного, навіть без нашої допомоги. Але сподіватися, що все це може призвести до трансформації путінського режиму в якийсь там зразок демократичного, ні, цього не станеться. Якщо хтось думає, що в Чечні замість Кадирова може виникнути ліберальна демократія, то це верхня адекватності. Так само стосується і багатьох інших національних республік Російської Федерації. Там нема просто поняття політичного ландшафту. З того політичного ландшафту, з тієї флори і фауни, яка є в Росії нині, не може вирости нічого нормального, людиноподібного, я би так це сказав. Тому якщо відповідати на ваше запитання, чи може в Росії відбутися якісь соціальні катаклізми, які призведуть до колапсу путінського режиму. Так можуть. Але я би не став проводити паралелі з подіями, які мали місце в 17-му році минулого століття. Тому що між 1917 роком і 1905 роком минуло 12 років. Між першою так званою російською революцією і другою. І навіть якщо ми говоримо про 17-й рік, то не треба забувати, що спочатку була буржуазна революція. Так звана лютнєва революція, а потім вже жовтнєва. І що ці 12 років, вони ж не просто так минули. Да? Тобто за цей час дійсно був сформований цілий політичний ландшафт, в якому потім розгорталися всі події, які зрештою увінчалися громадянською війною. Давайте про це також не забувати. І вже під час громадянської війни остаточно було встановлено цей тиранічний режим большевиків, які насправді ніколи не були большевиками, вони завжди були в меншості. Так. Але, як казав Владимир Ілліч Ленін, який лежить отам, влаштували трупарню на Червоній площі, він говорив, що добре організована меншість завжди нав'яже свою волю погано організованій більшості. На сьогоднішній день оця путінська свора, вона є дуже добре організована, вона має величезну ресурсну базу для того, щоб зберігати свою панівне становище. І абсолютно не гребує жодними інструментами для того, щоб боротися за виживання. І будуть і далі кидати в цю топку війни своїх чурбанів, чи буратінок, чи я не знаю, як їх там правильно називати. Тому я би не став плекати ілюзії з приводу того, що вони там дуже в осяжному майбутньому можуть посипатися в силу внутрішніх причин. Валентина, ми чекаємо ще їх внутрішньої боротьби, так, якраз тих, хто контролює оці маси в Росії. Давайте поговоримо про українського громадянина, але, напевно, він і з російським паспортом теж є в нього такий. Екс-президент Мотор-Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його в список на обмін з Росією. Про це йдеться у його листі на ім'я керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Заяву оприлюднили журналіст Радіо Свобода. Вона написана російською. Документ датований 20 березня цього року. Біля підпису примітка «Пенсіонер, інвалід першої групи». В Україні Богуслаєву інкримінують пособництво державі-агресору, колабораційну діяльність та сприяння діяльності терористичної організації. А також протидію Збройним силам України. Він перебуває в СІЗО, всі обвинувачення відкидає.
Валентине, питання просте. Чи потрібен наразі Кремлю Богуслаєв? Яку цінність має? Жодної цінності немає. Ну, тобто це відпрацьований матеріал. І я впевнений, що Служба безпеки України, яка якраз провела цю операцію, наслідком якої стало затримання пана Богуслаєва, ну, з ним провела всі необхідні слідчі дії, ну, зібрала всю необхідну інформацію, необхідну для того, щоб викривати його поплічників і припиняти всю цю злочинну діяльність. Але він відпрацьований матеріал. Я не знаю, це хіба що з якихось гуманних міркувань його можуть росіяни погодитися забрати. Знову ж таки, якщо ціна буде для них прийнятною. Ну, з іншого боку, якщо ми згадаємо, що окремих попів, знову ж таки, яких затримувала Служба безпеки України за тими самими обвинуваченнями, одного такого попа обміняли, здається, на 38 українських захисників і вояків. Тому я не виключаю, що і пана Богуслаєва можуть обміняти, я не знаю, може навіть десь і на більшу кількість наших захисників. І якщо така можливість є, то я особисто проти того не заперечив. Тому що, як говорив Зеленський свого часу, ну, для України найвищою цінністю має бути життя кожного громадянина. І так, в тому числі, або передусім, тих людей, які сьогодні зі зброї захищають українську державу. Тому я думаю, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб звільнити всіх наших військовослужбовців, захисників, які опинилися в полоні. І якщо заради того треба віддати оцей от неліквідний металобрухт, то можна і віддати. Але, знову ж таки, це питання, яке мають... Це політичне рішення, і його мають схвалювати спеціально навчені, звісно, підготовлені люди. Валентине, дякуємо вам. Валентин Гладких, політолог, був разом з нами.